6 грудня на пленарному засіданні Європейської комісії за демократію через право, відомої як Венеціанської комісії, був розглянутий мовний закон, який прийняли навесні 2019 року. В доповіді, присвяченій проблемам мовного законодавства в Україні, йдеться, що українська влада повинна домагатися балансу в мовній політиці, щоб ця проблема не стала джерелом міжетнічної напруженості в Україні. Закон України про державну мову не забезпечує балансу між зміцненням української мови та захистом мовних прав меншин. Про це йдеться у висновках Венеціанської комісії. Для забезпечення балансу, вважають в комісії, Україна повинна прийняти закон про національні меншини, а поки цього не сталося, перенести виконання норм закону про мову, які вже діють. Комісія вважає, що Верховна Рада має внести наступні зміни в мовний закон. Скасувати статтю, яка встановлює відповідальність за навмисне викривлення української мови в офіційних документах та текстах, знизити квотні вимоги до контенту українською мовою, дозволити фізичним особам використовувати мову меншин для спілкування між собою, в тому числі в громадських місцях. Можливість поширення матеріалів передвиборної агітації на інших мовах, окрім української, не повинна обмежуватися районами компактного проживання меншин, передбачити чіткі виключення з використання інших мов, крім української, в надзвичайних ситуаціях, наприклад, в спілкуванні з рятувальними службами, скасувати вимогу, згідно з якою друковані ЗМІ повинні виходити на мові меншин з одночасною версією українською мовою. Переглянути положення про те, що всі географічні назви і топоніми повинні бути виключно українською мовою. Рішення Європейського консультативного органу прокоментував почесний громадянин Одеси і Одеської області Сергій Ківалов, який представляв Україну в комісії протягом 8 років. Венеціанська комісія з властивою їй толерантністю та виваженістю висловилася про порушений баланс прав та інтересів між захистом української мови і забезпеченням прав мов меншин в законі про забезпечення функціонування української мови як державної. Я ж скажу прямо, закон, який називають законом про тотальну українізацію, масово порушує права російськомовних громадян і створює передумови для громадянського конфлікту в Україні. Все це тому, що закон приймався поспіхом, без всенародного обговорення, не проводять чи референдум, та іще й в рамках виборчого циклу. Зрозуміло, він неминуче став заручником політичних ігрищ. Венеціанські комісії закликають переглянути норми, які вводять відмінності в правах трьох груп мов, відмінних від української. По суті, в цій частині комісія встала на захист російської мови, яка за законодавством отримує менше прав. Хочу наполегливо звернути увагу влади, що необхідно як ніколи серйозно поставитися до переліку доробок, підготовлених Європейською комісією за демократію через право, мета яких – уникнути міжетнічної напруженості через мовне питання. Закон в теперішній формі не створює позитивних стимулів розвитку української мови, а лише розколює суспільство в той момент, коли нам необхідна консолідація. Нагадаємо, чинний до цього закон про засади державної мовної політики ані трохи не обмежував роль української мови і при цьому давав можливість функціонувати і розвиватися іншим мовам, в тому числі і російською. У компромісному законі Ківалова-Колісниченка були враховані інтереси всіх громадян країни. Закон пройшов всі узгодження, його визнали відповідним всім положенням Європейської хартії регіональних мов або мов меншин. Його високо оцінили в Венеціанській комісії, Парламентській асамблеї Ради Європи та інших впливових органах. На період дії закону мовна проблема в Україні була вирішена. Але 8 лютого 2019 року новий склад Конституційного суду України прийняв рішення, по суті, скасувати закон про засади державної мовної політики. Зазначимо, що суд не визнав сам текст закону неконституційним, а тільки звернув увагу на процедуру його прийняття. Аргументація неконституційності абсолютно неспроможна, таким чином створено прецедент, який дозволяє, керуючись тими же мотивами, скасувати практично 99% законів, прийнятих Верховною Радою України восьмого скликання.